У міськвиконкомі відреагували на репортаж про жахливі умови проживання мешканців четвертого будинку, що по вулиці Соборній. Поясніть і план дій по цьому будинку представте мені, значить, сьогодні до кінця дня. Поспілкуємося і подивимося, починаючи з покрівлі і так далі. Намітити першочергові заходи стосовно цього будинку. Що потрібно зробити? Дивившись репортаж, не справді враження, ніяк не кажу, хочу вас обідати, але що ми ще живемо в радянському суспільстві, що хто-то кому-то що-то може. Є інститут страхування майна. ЖЕК відповідає за обслуговування. Якщо квартири більшість свої приватизовані, чи треба страхувати майна? Сьогодні держава чи місто не зобов'язані давати житло людям, що він купив би, образно за $1000 в ветхому житлу, до забудови ще до царської цієї революції, і давати впорядковане житло. Страхувати майно потрібно, обов'язково. В разі навіть виникнення будь-якої ситуації, значить, сказати там квартири купити чи не купити, може бути все з будь-яким будинком. Значить, на сьогоднішній день по місту Бердичу були інші випадки, коли люди поселялися в аварійне житло, навіть в аварійне житло, або ветхе, і переводили його в нормальний стан. Тобто це ще залежить від того, як ті люди, які там проживають, як вони його експлуатують. Не поодинокі, зазначає міський голова, випадки, коли люди купують квартири у ветхих будинках. А таких у місті достатньо. Прописують дітей і родичів, сподіваючись на отримання безкоштовного житла у разі визнання будинку аварійним. Та сподіватись на державний чи міський бюджет марно. У разі визнання відповідною комісією будинку аварійним, найбільше, на що можуть розраховувати мешканці, то тимчасове житло і черга на квартиру. Сергій Петрович, скільки стоїть в черзі таких людей у нас, які були відселені вже в 1900-х якісь там роках? Сімей. 100 сімей відселені? Але не отримали житла. Серед першочергових заходів, що намітили саме по будинку, що на вулиці Соборній, 4 нині, огляд технічного стану приміщення. Як буде далі, все залежатиме від висновку комісії. Дивимося такі репортажі не тільки на нашому телебаченні, ми дивимося в інших містах. Це загальна державна проблема. Тобто перше питання – страхування обов'язково. Далі – прописка. Оця що реєстрація в таких будинках, це хотів би звернути увагу тих, хто це робить, це теж надзвичайно серйозні речі. Щоб там не появлялися, значить, напівзруйнованому або на такому будинку появляються знову приписані люди, ну, фактично. А потім вони ставлять питання про житло. Це хотів би теж. І третє питання, Сергій Петрович, щоб не вступати в дискусію тут, особливо враховуючи те, що є керівництво ЖЕКу, є всі присутні виїхати, запросити інститут, намітити першочергові заходи, що потрібно робити, і звернути увагу на технічний стан цього будинку, і не допустити аварійності, і не допустити ситуації, про яку було в репортажі сказано. От і все.